still be here as long as you hold me in your memory. Без страховки, ребята. When your dreams have ended, time can be transcended. Just remember me. Wow. I am the one star that keeps burning so brightly. It is the last light to fade into the rising sun. Whatever you tell my story for I am all I've done. Oh my God. Remember, I will still be here as long as you. If you will only remember me. Бачу, але такого ніколи. Залишся б залишити. Там нагрузка, представляете, на шейный позвоночник. На скальп взагалі, на волосся, це ж дуже боляче. Це дуже гарний трюк. Да. Ну на що вони роблять ці обриви? Граційна така.
закрий, закрий. Вот так. Цепки. Ага. Блін, це боляче. Воу, молодчинка! Вау! Десять років. Ого, дивись, що вона робить! Рекорд вона поставила 8,5 лет. Дивись. Я пробовала висеть просто на металлических брусьях. Это невозможно. За дітей переживаю, чомусь зараз за Сашу повністю впевнена. Красиво! Вау! I don't relate to you, no, 'cause I've never...